Сьогодні така нагода нам випала звернутися до своїх до своїх однодумців, до своєї родини. Ми всі є випускниками і все-таки виховувались на одних принципах. Чому саме ми виходимо на Майдан, чому саме ми підтримуємо? Ми це склали в таку одне звернення до молоді, і тому я прошу вас заслухати його і сподіваюсь підтримати. Звернення випускників НВК імені В'ячеслава Чорновола до молоді. Ми випускники НВК імені В'ячеслава Чорновола міста Южного Одеської області. Це молодь, яка народилася та виросла в незалежній Україні та виховувалася на принципах гуманності, демократії, патріотизму і духовності. Ми залюбки вивчаємо українську мову в школі, відроджували забуті традиції нашого народу. До речі, хоча більшість із нас виховувалися в російськомовних родинах. Ми полюбили слово Шевченка, перейнялися болем Стуса, пізнали невідомі сторінки нашої історії, відкрили нові куточки нашої славної батьківщини. Ми є новим поколінням, яке прагне будувати державу власними руками, яке має чітку громадську позицію і хоче пишатися своєю державою, а не втікати з неї. Ми прагнемо жити в державі, де закон захищає права і свободи, де цінується людська гідність, де влада діє в інтересах народу, а не власних. Ми хочемо бачити чітку і зрозумілу перспективу на майбутнє, як своє, так і інших дітей. Ми проти насилля і корупції, ми за чесність та відкритість. Наш обов'язок – забезпечити достойне життя своїм батькам, бабусям і дідусям, щоб вони жили по-людськи і не переживали за життя своїх дітей. Ми прагнемо об'єднати Україну. Довгі роки нас штучно роз'єднували, нівелювали цінності, налаштовували одне проти одного. Сьогодні прийшов час об'єднати зусилля усіх небайдужих молодих людей, щоб побудувати унікальну державу – Україну. З високою культурою, з національною різноманітністю, з глибокими традиціями і красивими заможними людьми. Досить слухати обіцянки від влади. Необхідно самим не тільки контролювати, а й брати відповідальність за свою долю і долю батьківщини. Багато говорять про те, що наше місто Южне є перспективним містом. Але Южне ніяк не відділиш від України. Наші місцеві проблеми є проблемами усієї держави. А це і корупція, і кумівство, і відсутність робочих місць. Молода людина не може працевлаштуватися за фахом. І недосяжне для молодої людини навіть з двома вищими освітами доступне житло. Провладні ЗМІ Южного давно вже стали рупором однієї сили і намагаються перетворити наше місто у глуху провінцію. Маленьким куточком Європи для гостей і перевірок залишається лише витвір рук ВАТ ОПЗ ФСК «Олімп», яким влада хизується перед міністрами, прикриваючи дірки. Прийшов час громаді голосно заявити про себе, нагадуючи можновладцям, які не хочуть помічати простих людей, що саме народ є фундаментом держави, і ми ніколи не дозволимо руйнувати цей фундамент. Ми цінуємо рішучість тих людей, які вийшли на Майдан України. По можливості ми теж є серед них. Хто в Южному, хто в Одесі, хто в Херсоні чи в Києві, хто в соціальних мережах, хто на роботі чи в університеті, хто вдома з маленькими дітьми, головне, що духом ми єдині, що ми за кардинальні зміни. Впевнені, що сьогодні все більше і більше тих людей, які починають поважати себе і розуміти, що кожен із нас є вартісний, що кожен наш голос – це наше завтра, завтра України. Закликаємо усіх молодих людей стати на захист своїх прав і свобод. Люди, які цінують свою гідність, варті гідного життя. Разом до перемоги! Добре. Слава Україні! Героям слава! Тут зараз присутні в залі так відсотків 10 людей були або один раз, або 5-10 разів присутні на Южинському Майдані. Хочу їм за це подякувати. Також після Олениного звернення, думаю, хтось подумає та також має бажання приєднатися. Якщо ви навіть є противниками, то можете прийти висказати свою думку, ми вас почуємо, ми вас вислухаємо. Завтра буде Майдан у 1:00 дня на площі Перемоги. Також прийдуть активісти з Одеси нас підтримати, автомайданівці. Що ще сказати? Все, напевно. Дякую. Добрий вечір всім.
Цього року в житті кожного з нас сталися якісь важливі події. Хтось поступив у вуз, хтось його закінчив, хтось одружився, в когось, мабуть, вже народились діти, може не перші, але цього року сталася дуже важлива подія в історії, в житті нашої держави. І я, буду себе потім докоряти за те, що я не підняла цю тему тут разом зі своїми однодумцями. Бо дійсно, я дуже прошу вас, я знаю, що не в кожного є можливість їхати до Києва, комусь не вистачає можливості, комусь сміливості, комусь ще чогось, я це розумію, але я дуже прошу вас не бути байдужими. Нас, я думаю, саме цьому навчали 10 років, когось 11 у цій школі. Я вас дуже прошу, лишайтесь байдужими, приєднуйтесь до нас і любіть одне одного. Знаєте, мені також дуже приємно, що тут є мої колишні однокласники, і що вони не забувають про рідну школу, яку ми вже закінчили 7 років тому. Знаєте, дуже багато пройшло за ці роки, сталося подій для когось важливих. Тобто правильно було сказано про навчання, про сім'ю, про дітей. Але головне в нас відбувається в голові, тому що Україна зараз знаходиться на тій межі, коли до нас приходить розуміння, що або зараз, або ніколи. Бо ми маємо відстояти свою незалежність, яку ми здобули в 91-му році. Тому що в нас її хочуть забрати через просту узурпацію влади. І ми маємо зрозуміти одне. Те, що стається по всій Україні, побиття, викрадення, вбивства, ми маємо в цьому протистояти, щоб ці події не сталися в нашому місті чи в когось в нашій сім'ї. Ми щодня бачимо по телевізору про те, що відбувається в Україні. Я маю на увазі не тільки Майдан, і взагалі все, що відбувається, злочинного. І цю систему ми маємо подолати. А подолаємо ми тільки разом. Слава Україні! Героям слава! У мене є декілька, так би мовити, таке звернення з побажаннями до випускників, людей, які взагалі тут є. Перше з них – це те, що ми не маємо бути нейтральними або, як то кажуть, байдужними, оскільки нейтральним можна бути, наприклад, коли грають якісь дві футбольні команди спортивні, або нейтральним, коли є суперечки між людьми, у яких є свій погляд, і вони десь в чомусь праві. Але коли це відбувається з твоєю державою, ти не можеш бути нейтральним і байдужим. Ви маєте мати другий заклик, це те, що ви маєте мати свою позицію, визначатися з нею. Вона може бути за, може бути проти. Але слід її показувати і відстоювати. Насправді ми маємо дуже велику силу в нашому місті, потужність. Але саме через те, що не віримо в здатність того, що можемо щось змінити в цьому житті, що можна змінити щось в цьому місці, ми не об'єднуємося на Майдані у тій кількості, яка насправді існує. Тож об'єднуємося і висловлюємо разом цю сильну думку. І третє побажання – це спілкуватися один з одним, виражати свою позицію, змушувати один одного сумніватись і один одного змушувати думати. І це вже буде дуже велика, хоч і маленька тут перемога, але всі великі перемоги починаються з маленьких перемог. І таким чином ми зможемо показати, що місто Южне – це не просто контур на карті України з надписом «Южне», а це велика громада, яка може вирішувати свої питання, відстоювати свої позиції, показувати її як тут, також на всю державу і впливати на рішення у всій державі. Дякую. Слава Україні! Героям слава!